Перед вирішальним матчем тренується команда Харківської академії фізичної культури та команда з Уманського педагогічного університету. Після перших 25 хвилин гри враженнями ділиться футболістка з Уманя. Ми складали достойний опір. Ми старались, ми зробили все, що ми могли. Сподіваюся, в подальшому ми виправимо цю ситуацію. У другому таймі харківські футболістки були сильнішими. Вони і перемогли з рахунком 2-1. Суперника ми знали. Ми граємо у вищій лізі і з ними вже грали. Хороша команда. Дівчата технічно сині. Ми дуже довго налаштовувались на цей матч. І з хорошим настроєм їдемо у відпустку. Змагались за Кубок України 8 команд. Перші матчі відбулись 3 листопада. У нас змагання відбувається не 11 на 11, а 7 на 7. І це є той європейський підхід, коли жіночий футбол грають якраз по такій системі 7 на 7, що дає змогу відразу нашим командам готуватися до європейських змагань. І переможці сьогоднішнього кубку, вони автоматично виборюють право представляти Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться наступного року в Сербії. Харківська команда, яка стала володаркою Кубка України, поїде на чемпіонат Європи в Сербію. Ліля Гончарук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.